62 внутрішньопереміщені особи отримали гуманітарну допомогу від громадської організації «10 квітня». У набори допомоги увійшли матраци, спальники, подушки, ковдри, постільні білизни, ліхтарики, рушники, термоси та кухонні набори. За процесом видачі гуманітарної допомоги пильно спостерігала заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна. Наші гарні друзі, громадська організація «10 квітня» черговий раз привезла допомогу нашим внутрішньопереміщеним особам, тим, хто приїхав до нашої Подільської громади в червні по серпень. Так, за ці 3 місяці зареєструвалися і наразі проживають в нашій громаді. Це 62 особи, і вони сьогодні прийдуть і отримують все згідно заявки. Займалися складенням заявки разом з нашою громадською організацією «Центр соціальних служб», який у нас відповідальний, опікується внутрішньопереміщеними особами. Звісно, тільки щирі слова вдячності за таку підтримку. Я вдячна за вашу гостинність. Ми дуже щасливі, що досі можемо, не вважаючи на те, що вже третій рік війни, вже 3 роки, мабуть, війни, що ми маємо таку можливість завдяки УВКБ ООН допомагати людям. На жаль, ще є внутрішньопереміщені люди, люди досі шукають там прихисток, де вони мусять залишитися, де вони мають залишитися. Ми раді, щиро раді, що ми маємо можливість допомагати. А що стосується вашої громади, я сподіваюся, що у нас буде ще багато цікавих проєктів, тому що надання гуманітарної допомоги – це всього один компонент з тих, які ми можемо реалізовувати. Ми дуже раді, коли ВПО асимілюються, коли вони інтегруються, коли вони щось привносять в громаду, а не тільки щось беруть. Тому наша задача – зробити так, щоб люди відчували себе так, як вдома. Для цього в нас є безліч різних проєктів, які допомагають і місцевим приймати ВПО, і ВПО інтегруватися гармонійно в приймаючу громаду. Для людей, які повинні були вимушено покинути свої домівки, така підтримка є вкрай необхідною. Усі ці речі не лише матеріальна підтримка, але й моральна, адже вони нагадують людям, що вони не самотні в своїй біді. Що б ви могли сказати ось представникам? Лише слова вдячності, тому що вони позвонили буквально, коли в вересні місяці сказали, що вирішить це питання і швидко вирішили, тому що це те, що нам необхідно, тим паче, що опалювальний сезон розпочинається, а холодно, і нам все це потрібно. Тому лише дякую. Хочу сказати дякую. Ми самі з Донецької області, міста Покровськ. Нас очень хорошо приняли в этом городе, оказывают нам помощь и материальную, и гуманитарную, и продуктовый набор. И сейчас вот получили очень хорошо термосы, как раз сейчас идет холодная пора, и как раз будет нам с мужем очень хорошо. Мы очень довольны, что мы здесь оказались в вашем городе. Очень дякуем вам. Мы с далеких краев, с Донецкой области, Часовяр. Це за Бахмутом. Нічого не встигли взяти, нічого. Якраз нам все це потрібно. Велике спасибі нашій Україні, що нас не забувають. Подільська громада, незважаючи на складні обставини, продовжує приймати та підтримувати внутрішньопереміщених осіб. А співпраця з різноманітними організаціями дає змогу якомога швидше забезпечити переселенців найбільш необхідним, враховуючи труднощі, з якими вони стикаються, адаптуючись до нових умов життя. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.